Дякую і вітання. Час новин на телеканалі СТС. Мене звати Юлія Єлізаренко. Про головні події четверга, 5 березня, вже дізналися мої колеги та готові поділитися інформацією з вами. Далі коротко про таке. Посилена дезінфекція, засоби захисту та обов'язковий медогляд для водіїв громадського транспорту. І ваші медичні працівники повинні це робити, розумієте, да? А не бути майже в зговорі з водіями. Шахраї виманюють у сумчан земельні ділянки. В області діє системна схема виведення сільськогосподарської землі в приватні руки. Чи важливі подарунки? Що думають сумчанки? Хочеться просто хорошого відношення к жінкам. Технічний стан сумських маршруток – проблема, яка не вирішується руками та завжди на слуху у містян. Більшість побоюються їздити приватним громадським транспортом. Втім, це не єдине, чого необхідно остерігатись. Яка ще небезпека чатує на пасажирів цього транспорту – дивіться далі. Громадський транспорт, особливо у годину пік, місце найбільшого скупчення не лише людей, а й мікробів та вірусів. Пасажирам доводиться стояти ледь не на одній нозі та дихати у потилицю один одному. Тож, аби застерегти сумчан від можливого розповсюдження інфекцій, перевізників зобов'язали дезінфікувати салони транспорту. Забезпечити вологе прибирання з використанням миючих та дезінфекційних засобів в кінці зміни. Проводьте обробку поверхонь, місць контакту рук пасажирів, ручки дверей, місця сидіння. Також у рекомендаціях від МОЗ не радять поширювати у транспорті рекламний роздатковий матеріал, будь-то флаєри чи візитки, аби зменшити контактування між пасажирами. А ось про квитки за проїзд та передавання коштів по салону нічого не зазначали. Ще зобов'язали розмістити у транспорті інформацію щодо медичних закладів, куди можна звернутися у разі захворювання на інфекційні хвороби. Окрім цього, пасажирам радять використовувати засоби індивідуального захисту. А ось перевізники зобов'язані забезпечити цим своїх водіїв самостійно. Забезпечити наявність засобів індивідуального захисту для кожного працівника водія, який виходить на маршрут або працює в зонах контакту з пасажирами, з розрахунку: одна медична маска на 3 години роботи на одну особу та один спиртовий антисептик 100 мл на одну особу на зміну. Втім, зараз відшукати у аптеках маску – задача не з легких. Проте інфекціоністи говорять, що є й інші варіанти. Головне – правильно їх застосовувати. Якщо проблема сьогодні маски і потрібну маску, значить візьміть сьогодні, марля є в достатній кількості, візьміть 4 шари, 4-шарова маска, ось вихід, але ж вона знов-таки повинна через 2-3 години або стиратись, або утюгом гарячим проглажуватись, тому що вона зовсім зворотній ефект буде давати, зворотній ефект. Ще одна загроза для пасажирів – здоров'я та стан водіїв, які сідають за кермо. Перевізникам заборонили допускати до роботи працівників із респіраторними захворюваннями. Окрім цього, закликають більш ретельно звертати увагу на стан, у якому вони збираються на маршрути. У вас є договори, ви обслуговуєтесь у медичних установах якихось, або маєте свої медичні пункти, і ваші медичні працівники повинні це робити. Розумієте, да? А не бути майже в зговорі з водіями і ставити печатки так, не дивлячись, не перевіряючи ні тиск, ні дихаючий валкон, там, не перевіряючи наркотичне сп'яніння. За останні 2 тижні у Сумах правоохоронці двічі затримали одного й того самого водія, який керував маршруткою під дією наркотиків. Тож перевізників закликають відправляти на додатковий медогляд своїх співробітників, якщо керівництво щось запідозрить у їхній поведінці. Окрім лявої мови, запаху та хиткої ходи, є інші клінічні прояви наркотичного або ж алкогольного сп'яніння. При курінні канабісу – це розширена зіниця. Якщо зрачки навпаки дуже вузькі – це вживання опіатів. І що в тому випадку? Що в тому випадку? Вони не реагують на світло. Розумієте? Оце медичні працівники, вони це знають, якщо вони вас обслуговують. Або це неякісні медичні працівники. Ось чи дотримаються усіх цих вимог сумські перевізники – перевіримо згодом. Тетяна Корнієнко, Олександр Олексінко. Новини СТС.
Небезпечне перехрестя на вулиці В'ячеслава Чорновола знову ДТП. Цього разу там зіткнулися два автомобіля, після чого один з легковиків врізався у будинок. Обидва водії отримали тілесні ушкодження, їх доправили до лікарні. Ми заплатимо вам гроші, а ви передасте нам своє право на 2 гектари сільськогосподарських земель. Саме такі дзвінки час від часу надходять мешканцям Сумської області. Так, нещодавно із подібною пропозицією зателефонували сумчанці. Жінка зрозуміла, що її дурять, та одразу звернулася до поліції. Проте допомоги від правоохоронців вона не отримала. Продовження історії дивіться далі в сюжеті. За законом, кожен українець має право на 2 гектари земельної ділянки для сільського господарства, яка передається із комунальної чи державної власності у приватну. Люди, які цим правом не скористалися, і стають жертвами подібних шахрайських схем. Днями за допомогою до партійців звернулася сумчанка, якій зателефонували представники однієї з аграрних компаній. З її слів, їй запропонували скористатися правом, отримати 2 гектари сільськогосподарської землі, і це право, якщо вона не скористалася, за 2000 гривень передати приватній компанії, і вони потім з цією землею розберуться. Як розберуться, з їх слів передадуть у користування для вирощування врожаю. В підтвердження своїх слів вона надала аудіозапис. Якщо ви самі не плануєте використовувати своїм правом, то наша компанія пропонує вам уступити своє право на приватизацію земельного участка за денежне вознаграждення. І далі що з цією землею буде, якщо б я взяла приватизацію? Якщо ви нам відписуєте своє право за денежне вознаграждення, ми його приватизуємо від вашого імені з дальнішою продажею. Адвокати стверджують, такі компанії діють незаконно. При першому погляді на протиправність цієї злочинної організації стає зрозуміло, що в їх діях мається склад кримінальних злочинів. І злочин не один, не два, а багато. Ну, наприклад, стаття 255 – це створення злочинної організації. Стаття 192 – це завдання шкоди шляхом обману. Стаття 190 – шахрайство та інші. У нас питання, якщо ми це бачимо, куди дивляться правоохоронні органи? Партійці впевнені, в області давно діє тіньовий ринок продажу сільськогосподарської землі іноземцям. Обробивши інформацію, проаналізувавши її, ми виявили не один такий факт. Ми зрозуміли, що в області діє системна схема виведення сільськогосподарської землі в приватні руки, і приватні руки ще й іноземної компанії. Ділки з геокадастра з приватними компаніями сьогодні в області налагодили схему виводу сільськогосподарської землі за кордон. Телефонували жіночці і представлялися від компанії, яка зареєстрована в Україні під назвою «Аграрні технології», в реєстрі юридичних осіб засновником є фірма РНС КБВ, яка зареєстрована в Нідерландах, місто Роттердам. Партійці запевняють, ця агрокомпанія – не єдине підприємство, засновником якого є Ренеско. В Україні цю нідерландську фірму представляють 12 дочірніх підприємств, ще з 20 вона пов'язана тим чи іншим чином. Ну, не дивно, чому у нас це сталося, тому що, на мою думку, правоохоронна система Сумської області зараз не займається такими проблемами, які ми бачимо. Схема виводу сільхозземлі державної на іноземні компанії в Сумській області процвітає. І щоб це припинити, кримінальні справи і слідчі дії проводять в Держгеокадастрі Сумської області правоохоронці із НАБУ, із столиці, а правоохоронці Сумщини не працюють і не замічають цих порушень. Я як депутат вимагаю на сесії обласної ради заслухати керівництво обласної поліції і СБУ по цим фактам. Якщо з чітких відповідей не отримають, будуть робити все, аби керівники більше не обіймали свої посади, запевняють партійці. Ірина Дворниченко, Олександр Олексієнко, новини СТС. Вже зовсім скоро, 8 березня, не тільки день радощів від квітів та подарунків, а це ще й день нагадування про боротьбу жінок за свої права. Що сумчани думають про міжнародний жіночий день та скільки коштує привітати найрідніших у наступному сюжеті?
Святковується дата стала не так давно. Офіційно Міжнародний жіночий день запровадили лише у кінці минулого століття. 1910 року німкеня Клара Цеткін запропонувала заснувати 8 березня як день, у який жінки будуть влаштовувати ходи та мітинги, виборюючи свої права. Але чим це свято є для пересічних громадян сьогодні? Я считаю, что это женский праздник, правильно, поэтому девочки должны собираться, откладывать все свои проблемы на потом и просто вспомнить даже по истории, как там было, ну, просто отдохнуть чисто душой. Я рахую, що дружину, там, кохану, там, любиму жінку потрібно, їй дарувати, потрібно не тільки на 8 березня. Ну, для мене це свято, ну, це не свято, це так, в принципі, формальність. Перший Міжнародний жіночий день провели 19 березня 1911 року. Тоді жінки вимагали надати їм право голосу та можливість обіймати державні посади, а також припинити дискримінацію на роботі. В наше время не хочется подарков, а хочется просто хорошего отношения к женщинам, к полному женскому роду, уважения и так далее. Будь що, аби добре та саме щось сказали, якісь слова. Оно важливіше, щоб сказали щось таке. Планую подарувати своїй жінці квитки на Ірину Білик, а також якусь, ну, або прикрасу, або з косметики щось. Дівчину, звичайно, свою. Буду вітати. А що плануєте дарувати? Напевно, квіти. Ну і самого себе. Деякі феміністичні організації негативно ставляться до подарунків та привітань у цей день, бо, на їхню думку, дата повинна привертати увагу до гендерної нерівності. Але все ж таки вважається, що квіти є незмінним та невід'ємним подарунком до Міжнародного жіночого дня. Тож, скільки цього року буде коштувати весняний букет та як довше зберегти його красу? Хризантеми веточка у нас 45 гривень, тюльпанчик 25, хорошая голландская луковица будет 30 гривен, высокий, хороший. Розочка от 40 и до 60. Чем будет прохладнее, тем будет цветочек дольше стоять. Тюльпанчик тоже нежелательно ставить на солнышке, потому что он сразу будет открываться. Ну, он может к вечеру, в принципе, если будет темно, он сможет закрыться сразу же. И прохлада, самое главное – прохлада. Відстоїти свої права незалежно від статі, поважайте один одного не тільки у свята, та найголовніше – радійте кожному дню. І нехай весна у серці не закінчується ніколи. Софія Суркова, Ігор Криворучко, новини СТС. Це всі новини на цю годину. Бажаємо вам гарного настрою. Ми залишаємося на зв'язку. Завжди раді вашим дзвінкам на гарячу лінію СТС або повідомленням на пошту. Не перемикайте, залишайтеся з нами на СТС.